привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео у мене надзвичайно простий бантик з маками із репсової стрічки. Його розмір 8,5 см. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Для початку зробимо шаблончик. У мене двійний листочок. На ньому намічаю спочатку лінію довжиною 4 см. Далі вниз я буду відступати 2 сантиметри, ось так, і ставлю крапку. Далі проводжу горизонтальну лінію розміром в одну клітиночку. Від крапки вниз проводжу лінію довжиною 5,5 сантиметрів. Далі від лінії довжиною 4 см відраховую 6 крапок вниз та одну вбік. З'єдную лінію 4 см з останньою крапкою. Від лінії 5,5 см в бік проводжу лінію довжиною 2,5 см. Від цієї лінії відраховую також 6 крапок вверх та одну вбік. Лінію 2,5 та останню крапку з'єдную. Далі проводжу лінію 2 клітинки вправо, 2 вверх та 2 вліво. Далі від цієї лінії піднімаюся 6 клітинок вверх, 1 вліво та 1 вниз. З'єдную останню лінію та останню крапку між собою. Далі від лінії 3 см проводжу ось таку невеличку лінію в одну клітинку в ліву сторону. І від лінії паралельно їй на одну клітинку в праву. І тоді між собою це все з'єдную. І ця лінія, що вийшла, повинна бути довжиною 2,5 см. Обережно шаблон вирізаю. Готово. Тепер цей шаблон за допомогою ПВА-клею приклею на цупкий картон. Коли все добре висохне, я буду вирізати шаблон за допомогою ножниць, а також канцелярського ножа. І ось в результаті в мене вийшов такий класний шаблон. В роботі я буду використовувати
стрічку шириною 2,5 см. Мені знадобиться на один бантик приблизно 34-35 см стрічки. По такому шаблону можна зробити велику кількість бантиків, різних бантиків. У мене сьогодні ось такий простий варіант. Дивіться, як я роблю це у відео. І ось такі у мене сьогодні вийшли бантики, а зараз покажу вам ще варіанти.
А на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте пальчики вгору та не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!